закривається пошта через півгодини. Іде на вулиці дощ. У мене є посилки. Як ви думаєте, що я оберу? Сидіти вдома і відправити завтра зранку чи відправити зараз? Правильно, я відправлю їх зараз. Тому обирайте правильних продавців. Якщо вам потрібно кліматіси, у Вікторії Співак замечательні кліматіси. Більше 20 сортів, теж відповідальний продавець, якісно пакує. Прекрасна коренева система, відправляє вчасно. Оплата на карту. Поспішіть до неї на сторіночку, там скільки красоти. А я несу свою красоту на пошту. Хто бажає мої капусточки декоративні, поспішіть до мене на сторіночку. Червона ікра, чорна щука теж наявності. Бачите, як швидко все проходить. Замовили, побігла, віднесла на пошту. Дякую вам усім за довіру. Дякую, що замовляєте рослинки.